передача сховищ, бомбосховищ, яке сьогодні було прийнято на сьогоднішньому засіданні виконкому, пов'язане з тим, щоб централізовано зосередити обслуговування сховищ на одному підприємстві. Більш того, це підприємство фінансується з міського бюджету. ЖКС, на жаль, з бюджету у нас не фінансується, і вони розділені на декілька підприємств, які обслуговують. Тому для комфортного обслуговування цих приміщень ми прийняли таке рішення. Це нам дасть змогу виділяти додаткові кошти, це нам дасть змогу більш якісно обслуговувати. Ми також на сьогоднішньому виконкомі прийняли рішення до змін штатного розкладу та сервісного центру для того, щоб залишити кількість працівників, які будуть обслуговувати ці приміщення. До сьогоднішнього дня, до прийняття сьогоднішнього рішення, всі сховища знаходились на балансі КП ЖКС. Тепер вони будуть знаходитися на балансі сервісного управління і хазяйське господарювання сервісного центру. Ми сьогодні передали 46 таких об'єктів, залишок буде прийнятий найближчим виконкомом.